Друзі, якщо ви загубилися в курсах, не знаєте, з чого почати навчання реалістичному малюванню, моя вам порада номер один – копіюйте. Через копіювання пройшли буквально всі мої студенти. Кожен на різних етапах навчання, хоча б один раз, ми копіювали. Тому що це найшвидший, найефективніший і, чесно кажучи, найприємніший спосіб натренувати свою точність, натренувати свою уважність і підняти планку вимог до себе. Тому що ці три такі, знаєте, сходинки, це перші сходинки до реалістичного малювання, які обов'язково необхідно пройти. Отже, я топлю за цей метод, тому що він перевірений на моїх любих зайчиках і дійсно показує високі, шалено високі результати. Коли ви будете шукати інформацію про копіювання, враховуйте той факт, що є професійне копіювання і навчальне. Звичайно, навчальне більш ефективне для того, щоб нарощувати свою майстерність, а професійне для того, щоб нарощувати якість, швидкість і так далі. То має бути розділено. Я не можу похизуватися тим, що я знайшла якісь круті вільні знання з копіювання, хоча я впевнена, що вони десь там плавають в мережі. Тому я сама зняла дуже докладну відеоінструкцію з копіювання для початківців, розбила її по годинах, по днях, зробила з нею марафон, щоб це було весело. Тому, якщо бажаєте вчитися у мене, то я вас запрошую проходити саме моє навчання.